Ми вже з тобою говорили про те, що речення в англійській мові можуть стояти у певних часах. Ми вже з тобою говорили про present simple tense, теперішній неозначений час, а сьогодні ми з тобою повторимо past simple або past indefinite tense. Це минулий неозначений час. Ми вживаємо його, коли говоримо про якісь події, які відбулись у минулому, і ми точно знаємо, коли це відбулося. Коли ми говоримо про якісь дії у минулому, ми вживаємо другу форму дієслова. Спершу давай з тобою пригадаємо про дієслово «to be». Ми пам'ятаємо, що в теперішньому часі воно в нас розшифровувалось як «is», «am», «are». В минулому часі, тобто в past simple tense, дієслово «to be» розшифровується як «was» або «were». Наприклад, якщо ти хочеш сказати «вчора я був у школі», ти скажеш «I was at school yesterday». «Yesterday» – це перекладається як «вчора». Або якщо ти хочеш сказати «Ми вчора були в школі». «We were at school yesterday». Отож, слово «was» ми вживаємо, коли говоримо про іменники в однині, а також якщо ми вживаємо це слово за іменниками «I», «he», «she», «it». Тобто «я», «він», «вона», «воно». Наприклад, «I was at school yesterday», «He was at school yesterday», «She was at school yesterday», «Mary was at school yesterday», «My brother was at school yesterday» тощо. Слово «were» ми вживаємо, коли говоримо про іменники у множині, а також коли ми ставимо це слово після займенників «you», «we», «they». Наприклад, «we were at school yesterday», «you were at school yesterday», «they were at school yesterday», «Tom and Mary were at school yesterday», «pupils were at school yesterday». Якщо тобі необхідно побудувати заперечення, ти поставиш після слова «was» або «were» заперечну частку «not». Наприклад, «I was not at school yesterday», «He was not at school yesterday», «We were not at school yesterday», «And and Mary were not at school yesterday». Зверни, будь ласка, увагу на те, що «was not» може скорочуватись як «wasn't», а «were not» може скорочуватись як «weren't». Якщо тобі необхідно побудувати запитання, ти повинен слова «was» або «were» винести на початок речення. Наприклад, ти хочеш запитати, а ти був учора в школі? «Were you at school yesterday?» А вони були вчора в школі? «Were they at school yesterday?» А Том був учора в школі? «Was Tom at school yesterday?» Тощо.